Присягу не дають двічі. Артисти Кримсько-татарського театру у Сімферополі масово пишуть заяви на звільнення. Вже пішли 16 співробітників, зокрема і головний режисер. Всі вони не згодні з усуненням їхнього керівника та директора Біляла Білялова. Він керував Національним театром більше 30 років. Ельвіна Сейдбулаєва розкаже більше. Вони відроджували кримсько-татарський театр після депортації, розвивали культуру корінного народу, а зараз ідуть. Метри театру написали заяву про звільнення та виступили на захист свого керівника, звільненого окупантами директора та худрука Біляла Білялова. Відомо про 16 чоловік. Більшість з них в театрі попрацювали 30 років. І для них це був сенс життя. Серед них головний режисер театру Рінат Бекташ, а також найяскравіші актори та солісти Дилявер Сетаров, Ситабла Меметов, Луиза Усейнова, Фатма Асанова, Еміне Джевдетова. У цьому світі присягу один раз дають. Я майже 30 років працюю в нашому кримсько-татарському театрі. Я цим дуже пишаюся. Ми не згодні з представленими нам сьогодні кандидатурами. Особисто я написав заяву за власним бажанням. Я, звичайно, не думаю, що ми підемо і театр зникне. Звичайно, ні, він не зникне. Але наші люди похилого віку, Ільяс Бахшиш, Сідхаліл Османов, Айше Дінатова, Мер'єм Ібрагімова, нам театр передали буквально з рук в руки. І ми його 30 років так дбайливо несли. Звільнившися, колектив не згоден з призначенням нового директора театру. Меджидем Аль-Газієва раніше відповідала за господарську частину. Художнім керівником окупанти призначили Ельдара Джалілова, який працював актором. Я вирішила, що більше не зможу працювати в цьому театрі, тому що ведення нових керівників не збігається з нашими поглядами. Я не вважаю їх професіоналами, досвідченими або знаючими театральне мистецтво. Артист повинен поважати режисера і керівника. Їхні знання повинні бути ширшими, ніж наші. Тому люди, які зараз прийшли до керівництва, не відповідають нашим критеріям. Тому ми змушені піти. Я завжди з гордістю говорила, що ми розвиваємо наш театр. Наше кримсько-татарське мистецтво і театр – це моя творча родина. На жаль, нашу єдність сьогодні зруйнували. Я вирішила, що з цими людьми я не бачу майбутнього. Тому ми змушені були написати заяву. Чим більше супротив, тим більше окупанти намагаються зламати людей, кажуть меджлісі. Знищення кримсько-татарського театру – це частина колосального удару, який наносять російські окупанти, аби змусити кримських татар покинути Крим чи замовкнути. Російські окупанти зараз прибирають кримсько-татарський театр для того, щоб його остаточно знищити. Російські окупанти будуть намагатися зробити так, щоб люди, колектив, підкорився їм. Для цього будуть задіяні всі механізми, починаючи від таких адміністративних репресій, погрозами і завершуючи підкупами. Хочу висловити подяку колективу Кримсько-татарського театру за їх таку принципову патріотичну позицію. Смілива громадська позиція та відданість кримсько-татарських артистів культури свого народу отримала широку підтримку і схвалення кримсько-татарської громадськості. Артисти готові повернутися назад в кримсько-татарський театр, якщо Біляла Білялова повернуть на посаду керівника театру. Кырым-татар милли театрында çalışmağa memnun edik ve men içimde gurur duyaydım. Ama men belesem bu uçakka barmaz, inşallah biz qaytarıq. Ельвіна Сейдбулаєва, Ислам Пінка, Заман, АТР.